Художник живописець або пані, яка досягла усього сама. Жінка з маленького містечка Великодолинське, що на Одещині, окрім гарної щасливої сім'ї, знайшла час для створення шедеврів. Нині є членом Союзу професійних художників України, переможець конкурсів та арт-фестивалів. Щоб розгадати таїнство творчих процесів, звертаємося до пані Оксани. Добрий день, пані Оксано. Сьогодні я хочу запитати вас про вашу творчість і про вас. Добрий день. Я народилася в Карпатах. Зараз проживаю в Великодолинському. Творчий шлях почався ще у юні роки, коли я наставником був расівський художник Іван Васильович Дорбан. З ним були і міжнародні виставки, і міжнародні пленери. Ну, потім була велика перерва. Що ж, Оксана, це дуже цікаво, але хотілося дізнатися трошки більше про вашу творчість. У якій саме техніці ви малюєте? Та що ви малюєте? Ну, в основному техніка живопис, жанр пейзаж. В основному це пейзажі. Добре. Хотілося ще б дізнатися, що саме вас надихає творити? Ну, я вже сказала, що я народилась в Карпатах, живу в Великодолинському, це Одеська область, морський край, гори, тому надихає природа наша Україна, природа України. Ви дуже полюбляєте свою країну? Так. Що ж, мрії, надихання – це добре, але що саме вам дуже заважає працювати? Адже я знаю, що у вас велика родина. Так, родина велика і, знаєте, колись, здається, Брюллов сказав таку фразу, що живопись, як дорога любовниця, вічно треба денег, а денег вічно не вистачає. Напевно, це саме більше заважає. Добре, це зрозуміло. Тоді ще одне запитання. Я знаю, що для деяких митців виставляти свої творчі, свої картини на показ дуже складно. Як ви відноситесь до осуду людей або навпаки до підтримки? Нормально і до критики відношуся, і до похвали, і взагалі виставка – це вершина всього пройденого. І для художника виставки, участі у пленерах, у міжнародних конкурсах, просто в арт-галереях працювати з арт-галеристами – це все надихає, це все мотивує і це все дає сили для роботи. Наскільки я знаю, ви брали участь не одному. На одній виставці? Так, я виставляю були дві персональні виставки, також участь у міжнародному фестивалі Рахівському міжнародному фестивалі і фестивалі писанки в Києві «Folk Ukraine», і також були персональні виставки. Ну, загальні виставки, участь у загальними виставками, це в основному в Києві. В Одесі була персональна виставка, в Охтирці була персональна. Що ж, знаю, що у вас ваш шлях був дуже нелегкий, і ви багато чого досягли. Останнє запитання. Що ви бачите у майбутньому, і чи бачите творчість у своєму подальшому житті? Так, поки є можливість їздити, виставлятись, брати участь у конкурсах, я буду це робити. Скажімо так, завершення свого шляху творчого я бачу себе як мрію про особисту галерею. Що ж, це дуже круто. Дякую вам, спасибі за інтерв'ю. Дякую вам. Усього найкращого та успіхів у творчості. Дякую, дякую. Thank you.